Херсоні зафіксували спалах захворювання на COVID-19. Місцем масового розповсюдження інфекції стала Херсонська обласна клінічна лікарня. Позитивні результати тестів отримали 30 пацієнтів та 25 медичних працівників даної лікарні. За словами першого заступника голови Херсонської облдержадміністрації Дмитра Бутрія, на території медзакладу введено тимчасові обмеження. Про це він заявив під час проведення щоденного брифінгу. Для недопущення поширення хвороби припинено планову госпіталізацію пацієнтів на 14 днів у таких відділеннях лікарні – хірургічному, ортопедичному, нейрохірургічному, урологічному, реанімаційному, пульмологічному, відділення гемодіалізу, клінічні лабораторії. Пацієнти, які перебувають на лікуванні вказаних відділеннях, продовжують отримувати медичну допомогу до повного одужання та виписки з лікарні. Дмитро Бутрій додає, перевірити саме цих медичних працівників на захворювання коронавірусною інфекцією вирішили не випадково. Був один пацієнт з пневмонією, у нього провели тестування, виявили коронавірус. Інші особи не мали клінічних проявів коронавірусу, тобто вони проходили без симптомів, скарг у них не було. Попри спалах COVID-19, Херсонщина – єдина область, яка наразі перебуває в жовтій зоні карантину. На вихідних захворювання підтвердили в 339 жителів. Щодо районів, то в кожному наразі різна епідеміологічна ситуація. Скадовський район – антилідер, 356 випадків на 100 тисяч населення, Гінішський район – 237, Калинчанський район – 225, місто Херсон – 224, Великоолександрівський район – 172, Верхньорогачський район – 171 випадок на 100 тисяч населення. Під пильним наглядом комісії знаходяться й освітні заклади Херсонщини. За словами Дмитра Бутрія, діти також є в зоні ризику, тож терміново були відправлені на дистанційне навчання. Відповідно до рішення регіональної комісії ТЕБ і ГНЕС, усі школи області переведено на дистанційну форму навчання. Відвідувати заклади позашкільної освіти заборонено. Крім того, за статистичними даними, наразі хворіють 56 учнів та 57 вчителів та працівників шкіл. Аби зрозуміти, що спричинило спалах COVID-19 і за яких умов можна запобігти таких негативних неочікуваностей, у Херсонській ОДА прийняли рішення щодо проведення розслідування. Створена робоча група спільно з обласною радою. На період розслідування керівництво буде обласної лікарні відсторонено, оскільки після випадку повинна була бути створена комісія по нещасним випадкам і повинні були прийняті певні заходи. Результати роботи і службового розслідування, я думаю, буде повідомлено найближчим часом. Тож, чи були щеплені медики, які отримали позитивні результати тестів, наскільки правильно в лікарні дотримувалися протиепідеміологічних правил і чи можуть помилятися тест-системи? Відповіді на ці питання в Херсонській ОДА планують дати вже цього тижня.